Автотроща у Києві. 8 березня «Мерседес» і «Шкода» не поділили дорогу. Знайшли один одного вони на перехресті вулиць Чаадаєва та Колоса. Наша знімальна група дізнавалася деталі. Як розказали свідки, то обидва водії їхали на зелений. Мікроавтобус «Мерседес» виїжджав з двору, а автомобіль «Шкода» якраз повертав. За словами очевидця, безпечною швидкістю останній знехтував. «Мерседес їхав оттуда, з дворів, на зелений. А этот летел тоже на зеленый, но хотел повернуть налево. Ну, говорит, что хотел направо, но повернул налево. Сам водій «Шкоди» свою версію розповісти не захотів, на відміну від керманича мікроавтобуса. Ну, и он, получается, ехал со стороны Жмеринской, тоже на зеленый светофор, только он, не включая поворотник, решил резко крутануть рулем, передо мной налево повернуть и уйти. У «Мерседесі», окрім водія, була і дівчина. Від удару вона головою вдарилася у лобове скло. Її госпіталізували, однак вже з лікарні вона зв'язалася зі своїм знайомим, який і був за кермом, і розповіла, що почувається краще. І свідки, і керманич «Мерседеса» підозрюють, що водій «Шкода» гарно відсвяткував 8 березня. Це воно взагалі у нього ні документів, ні ключей, що-то непонятно. Не знаю, ну що-то вживав. По перегару не слышно, ну по поведінню... Таке відчуття, як будто він під чим-то непонятним. Поліцейські зібрали всі обставини аварії та встановлюють, чи дійсно водій «Шкода» був на підпитку чи під дією якихось речовин. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧПНФО у Ютубі.